Вітаю, шановна громада Кременчука та Кременчуцького району. Телекомпанія «Візит» знову заступає на свою інформаційну вахту. До речі, сьогодні, на 23-й день війни, ми заступаємо на вахту, на жаль, ось тут, у приміщенні такого сховища. Тому що тільки-но ми розпочали прес-конференцію із паном Лєдніком, очільником воєнної адміністрації міста, як пролунали сирени. Тож, інформацію зібрати нам усе ж таки вдалося, незважаючи ні на що, і ми готові повідати її вам, бо знаємо, наразі без інформації з перших вуст, офіційної, з офіційних джерел, нам не можна ніяк. Головне повідомлення на 18 березня – це те, що у Кременчуцькому районі усе спокійно. Ну а далі про це та інше. Доброго дня! Чергова добава в Кременчуку і Кременчуцькому районі в цілому пройшла спокійно. За останні три дні нашими правоохоронними органами патрульної поліції було вилучено 4 автомобілі, водії яких знаходились в нетрезвому стані. Зараз ці автомобілі по акту прийому передачі будуть передаватися нашими Збройним силам України для використання в боротьбі з ворогом. В цілому доба в країні пройшла напружено. Нашими захисниками було частково зупинено просування вглиб території країни підрозділів зі складу 437-го навчального полку та 26-го танкового полку Збройних сил Російської Федерації, країни-агресора. Також за попередню добу нашими бомбардувальниками і штурмовою авіацією повітряних сил України знищено 14 повітряних цілей, 7 літаків, вертоліт, 3 безпілотних літательних апарата і 3 крилаті ракети. На кордонах Полтавської області просування ворога не замічено. Щодо надзвичайної події до пожежі, яка сталася в дачному кооперативі на Самусіївці, встановлено, що там загинула одна людина. Пожарними ліквідована ця пожежа. Зараз причини возгорання встановлюються, але більш за все це була побутова пожежа. Загинув чоловік, да. Внаслідок 34 років, внаслідок обвалу стін. Хочу також зазначити для всіх жителів Кременчуцького району, що заборони на здійснення будь-якої підприємницької діяльності на території нашого району не існує. Президент, прем'єр-міністр в своєму виступі підчеркнули, що не буде жодних мір накладатися ні штрафні санкції не будуть, ні інші фінансові санкції, ні заборона на здійснення того чи виду іншої діяльності, і взагалі будь заборонені всі види перевірок. Так що виходьте, будь ласка, на роботу, допомагайте собі, допомагайте нашій країні в боротьбі з агресором. Посівна в нашому районі почнеться ближче до Кременчуга, з понеділка, колгосп «Іскра». Ми зараз збираємо всю інформацію, які площі засіяні, які площі планується засівати, чим будуть засівати. Таку інформацію ми зараз збираємо. Статистичні дані такі в нас, я думаю, на понеділок-вівторок будуть. Також планується на території всієї Полтавської області, в частності Кременчуцького району, відновлення роботи всіх сервісних центрів, які є. Щоб люди могли ставити на облік автомобілі, реєструватися, щоб люди мали можливість отримувати всі послуги, які надаються в сфері Міністерства внутрішніх справ. На даний час ще 4 області мають обмеження щодо реалізації слабоалкогольної продукції. Зараз розглядається питання щодо пом'якшення таких обмежень. І ми вважаємо, що з понеділка такі пом'якшувальні заходи будуть прийняті. Щодо роботи палаців культури, транспорту, зараз профільні відділи підготували листи і направили на всі територіальні громади, щоб розуміти картину, чому так відбувається, з чим це пов'язано. Це пов'язано з економією коштів, це пов'язано з тим, щоб зберегти життя і здоров'я людей або інші обставини. Зараз ці обставини з'ясовуються, потім буде проведено відповідний аналіз, і я думаю, що буде прийнято рішення щодо пом'якшення і в цих напрямках. Відновлення роботи транспорту, поступове відновлення роботи транспорту буде відбуватися все рівно. Ринок працює, товари на ринку є. Да, він працює до 3 годин, по-моєму, також.
Ну, він так і працював, але центральний, да, центральний. Працює. По мілким магазинам треба ходити, по мілким магазинам. Просто розумієте, от іде поток біженців. Вони всі знають, що АТБ – це все, скажімо так, все українська марка. Фозі, Сільпо, інші – це ну, розкручені марки. І люди, які до нас приїздять, вони не розуміють, що таке, наприклад, мілкі магазини, що таке якісь інші магазини. Вони всі стараються попасти в ці великі супермаркети. А враховуючи, що АТБ – це всеукраїнська система, скажімо так, забезпечення продуктами харчування, і логістика в них була видобана з Дніпропетровська, з Києва, з Полтави, тому складності в тому, щоб своєчасно наповнювати полицю товаром. Проблема не в товарі, проблема в своєчасності наповнення цих полиць. Товари є. А от мілкі магазини, які зав'язані на якесь конкретне місце, вони більш, скажімо так, більш спроможні забезпечувати товаром, тому що у них стала кількість покупців, і вони більше, ну, скажімо так, більш миттєво можуть реагувати на ту чи іншу подію по зникненню товару. У нас є ряд підприємств, які мають замкнутий цикл, які можуть розраховувати на той чи інший вид продукції безперебійну, скажімо так, поставку, завдяки тому, що в них є від землі, починаючи, до промислових потужностей щодо переробки тих чи інших культур. Що з паливом на бензозаправках міста? Чому різко підскочила їх ціна? Може час розібратися зараз посівна городи, дачі, може і такі, що і по 500 гривень будуть за літр платити, а інші пенсіонери, робочі і так далі? Ні, посівна до цього ні до чого. Це пов'язано з тим, що обмежені поставки палива в країну. У нас, ви знаєте, раніше паливо надходило з багатьох джерел, в тому числі з Білорусі, країн Прибалтики, інших країн. Зараз до нас паливо надходить тільки нашого виробництва. Тому ціна нафти виросла, логістична складова виросла, ціна на паливо виросла. Якщо проаналізувати, наскільки вона виросла, то вона відповідає тим, скажімо так, подіям, які в нас відбуваються. Зараз урядом анонсована програма, і вчора було звернення одного з високопосадовців нашої країни, який запевнив, що ціна на паливо буде знижатися, приблизно десь 5-8 гривень буде знижатися. Яким чином це буде, які домовленості в нашому уряді досягнуті, я поки вам сказати не можу, ця інформація в мене отримана також з офіційних джерел. Але ціна на паливо контролюється, і вона, ми вважаємо, на даний час відповідає дійсності. Ну, якщо у нас неділю назад вона досягала 60 гривень за тонну, в літрах це було десь 52-55 гривень, і спрацювали всі об'єктивно, швидко, реально, і вона відкатилася до 40, то це свідчить про те, що все рівно цією проблемою займаються, і вона нагальна. Вона в робочому режимі вирішується, перемовини ведуться з усіма, хто поставляє паливо, хто виробляє паливо. Ну, цей процес такий динамічний, скажімо так. Тому і ціна на паливо, вона має плаваючу тенденцію. У Кременчуці попрощалися із захисником України Костянтином Зибницьким. Костянтин Миколайович Зибницький – льотчик, старший штурман бойової ескадрилії, загинув, виконуючи свій військовий обов'язок, захищаючи Україну від ворога. Костянтина Зибницького поховали на Свіштовському кладовищі на Алеї Героїв. Телекомпанія «Візит», газета «Програма Плюс» висловлюють щирі і глибокі співчуття рідним і близьким загиблого. Герої не вмирають. У мерії Кременчука повідомляють, за минулу добу кременчужанам довелося щонайменше двічі пережити повітряну тривогу – вчора в день і сьогодні зранку. Минула ніч пройшла відносно спокійно, тяжких злочинів та суттєвих правопорушень не зареєстровано. Правоохоронці здійснюють посилене патрулювання, перевіряють підозрілих осіб, допомагають у супроводі переселенців. За попередню добу щодо надання тимчасового житла у Кременчуці звернулися 208 осіб, усіх було розселено, наразі у Кременчуці перебувають 768 тимчасово переміщених осіб. Усього із початку війни до центру тимчасового розміщення Кременчука звернулося 9 515 осіб.
Станом на 18 березня до міста прибуло 17 вантажів гуманітарної допомоги загальною вагою 101,8 тонн. Уся допомога обліковується, сортується і передається тим, хто її потребує. За минулу добу у Кременчуці народилося 6 малюків, серед них один у родині переселенців. У штатному режимі функціонували комунальні підприємства. 11 бригад КП «Благоустрій Кременчука» займалися прибиранням територій, санітарною обрізкою та крануванням дерев, заготівлею дров для самооборони. КТП 1628 проводила вивезення сміття, опорядковувала території блокпостів, а також займалися прибиранням проїжджої частини та прибордюрних зон на вулиці Халаменюка. 6 бригад ШРБУ займалися поточним ямковим ремонтом з використанням рециклера та холодного асфальту, фрезерували напливи асфальтного покриття, з метою дезорієнтування ворога прибирали та зафарбовували дорожні знаки і напрямні віхи, зафарбовували виявлені мітки, які могли залишити диверсанти. Бригади Кременчук-Водоканалу проводили ремонти мереж на вулицях Чкалова, Ватутіна, Гагаріна, Вадима Пугачова, Володимира Великого, Гвардійській, Мічуріна, Соборній, Гоголя, Княгині Ольги, проспекту Лесі Українки. 11 бригад теплоенерго виконували чистку теплових камер на мережі Раківки, ремонтували теплоізоляцію мереж, запірну арматуру, трубопроводи у різних мікрорайонах міста, ліквідовували пориви, виконували іншу роботу. Сьогодні зранку на маршрути виїхало 42 тролейбуси, 8 комунальних автобусів та 96 автобусів приватних перевізників. Як стало відомо вчора ввечері, російські спецслужби здійснили хакерську атаку на ряд всеукраїнських та місцевих сайтів. Атаковано чимало інформаційних ресурсів, серед яких є і кременчуцькі. Можливе розміщення фейкових новин або поява на екрані символіки орків-агресорів замість новин. Фахівці працюють над відновленням роботи сайтів. Зберігайте спокій, довіряйте лише перевіреній інформації. Мерія Кременчука. Кременчук завжди був містом, яке спілкується з багатьма людьми у цілому світі. У нас дуже класні міста-побратими. У нас дуже багато друзів в Європі, Америці, в Азії. І сьогодні, коли на українську землю прийшла біда, ці контакти, ці двосторонні зв'язки стали в нагоді. Сьогодні Кременчук отримує гуманітарну допомогу з десятків країн світу. З Італії, Іспанії, Естонії, Латвії, Сполучених Штатів, Польщі, Німеччини. Ми відкриваємо для себе нових друзів, які просто зв'яжуються з нами і говорять, чим треба допомогти. Або навіть просто присилають передачі допомогу з адресою «Україна, Кременчук». Сьогодні ми дякуємо цим людям. Ми дякуємо їм за ту руку допомоги, яка була простягнута в перші дні жахливої війни. Путінська навала зупинена. Вони дезорієнтовані, вони не мають продуктів харчування, пального, вони не мають віри в те, що вони роблять. Сьогодні Україна вистояла, але тепер треба перемогти. Для цього треба зібрати всі сили і ресурси в кулак, забезпечити гуманітарний блок, допомогти всім, хто втратив житло, хто не може зараз знайти роботу, хто не може зараз виїхати в той регіон, де його чекають. Місто Кременчук в усіх цих напрямках активно працює. Ми допомагаємо з тимчасовим розміщенням, допомагаємо з продуктами харчування, допомагаємо з логістичними схемами виїзду на Західну Україну і в Європу. Сьогодні місто фактично великий транспортний гуманітарний хаб Центральної України. Щоденно в місто заходять фури з Західної Європи. Щоденно сюди приходять посилки від тисяч громадян України, які відгукнулися на прохання про допомогу. І щоденно тисячі і тисячі переселенців, які проїжджають через наше місто або залишилися тут, цю допомогу отримують завдяки нашим логістичним центрам, працівникам соціальних служб, тисячам волонтерів, які зранку до ночі працюють для того, щоб Україна жила, Україна розвивалася, Україна перемагала. Ще раз щиро дякую всім, хто долучився до цього великого і світлого процесу. Ми повинні гуртуватися і далі, не збавляти темп і рухатися до перемоги. Сьогодні відомі блогери говорять про те, що ми є учасниками написання книжок історії. Дійсно так, ми з вами творимо цю історію. Історію, яка зараз пишеться бійцями Збройних сил України. Яка трагічна, але вона героїчна і переможна. Давайте робити все для того, щоб ця книга була
правдивою, але щоб ця книга описувала дуже короткий період нашої історії, щоб це все якомога швидше закінчилося. Для цього не збавляємо темп, працюємо далі. Все буде Україна, все буде Кременчук. Враховуючи те, що міграційна служба є володільцем єдиного державного демографічного реєстру, з метою захисту персональних даних громадян, які були внесені до цього реєстру, 24 лютого реєстр був відключений. З 15 березня ми дуже приємно здивовані і раді, тому що одні із перших відкрили свій реєстр і почали надавати адміністративні послуги громадянам. А саме, документування ID-картками, документування закордонними паспортами, крім цього, вклеювання фотокарток до паспортів громадянина України, які в вигляді книжечки, і надання послуг іноземцям. Щодо надання послуг іноземцям, хочу зазначити, що вони є обмежені. Це послуги лише по заміні по тимчасових посвідок на проживання та постійних посвідок. В принципі, вся робота, яка виконувалася міграційною, майже всі послуги надаються за виключенням громадянства і дозволу на імміграцію іноземців в Україну. І ще хотілося б зазначити, що на сьогоднішній день технічно неможливо було підключитися до реєстру багатьом відділам, тож у нашому місті до сьогоднішнього дня надавали такі послуги виключно Крюківський район відділ, який знаходиться за адресою вулиця Ігоря Сердюка, 43. Це колишнє приміщення податкової інспекції. А з сьогоднішнього дня, на радість уже, тому що дуже багато бажаючих, і аби не було великої кількості громадян, які стоять в черзі за цими послугами, вже надають такі послуги і автозаводський відділ, який знаходиться по вулиці Ігоря Сердюка, 31/16. 73-13-73. Телефонуйте, будь ласка. В зв'язку з мабуть, складнощами в логістиці на сьогоднішній день, а паспорти виготовляються на поліграфкомбінаті «Україна», то послуги надаються не в терміновому режимі, десь близько місяця. І вартість таких послуг. Закордонний паспорт коштує 733 гривні, і паспорт у вигляді ID-карточки – 372. Останнім часом багато було звернень і мешканців, жителів Харкова, Сум, Кропивницького були. Стараємось, чим можемо допомогти. Звісно, що підключення реєстру ще не в усіх відділах і не в усіх областях. Підключається він виключно там, де не ведуться активні бойові дії, але є телефони гарячих ліній, куди ми будемо звертатися по областям і запитувати інформацію, яким чином людям, які зверталися до військово-воєнного стану, подавали документи і не знають, в якому стані розгляд здійснюється на сьогоднішній день, готові чи не готові, як забрати паспорт. Будемо допомагати, чим можемо. І розглядається таке питання, як було при карантині, що якщо особа оформила документ поза межами міста, то вона має право звернутися до нас за місцем мешкання, написати заяву, і ми будемо запитувати цей документ до нас, аби вона отримала його тут. Були випадки, коли зверталися до нас громадяни Росії, які хотіли швидко вийти з громадянства і отримати наше, але таких послуг не надаємо, звісно. Іностранцям теж, якщо у них є тимчасова посвідка або постійна посвідка, вона в них закінчилася, або вони її загубили, або зміна прізвища, наприклад, ми її замінюємо, тому що ці особи знаходяться законно і ми можемо по нашому реєстру замінити. Для статистики хочу повідомити, що у нас є така категорія, як постійно проживаючі. Це ті громадяни, які отримали дозвіл на імміграцію в Україну. Для цього повинні бути певні підстави, там
родичі, дружина, чоловік, батько, тобто, і є як тимчасово проживаючі. Так от постійно проживаючих я по нашому Крюківському району, а Автозаводський, ну це приблизно вдвічі більше. По Крюківському району це десь 440 чоловік у нас громадян-іноземців стоїть на обліку. Із них, ну щоб розуміти, скільки громадян Росії, це 330, десь так. Але хочу сказати, що це ті громадяни здебільшого, які заїжджали ну, з 90-х років іще. А молодь, вона ну, також іноземці є, але це здебільшого, коли дівчата одружуються із іноземцями, в тому числі громадянами Росії, привозять сюди в гості, то в зв'язку з воз'єднанням з сім'єю вони отримують тимчасові посвідки. То таких із 40 взагалом, десь 33 громадянина Російської Федерації. На жаль, також наш сайт міграційної служби не діє, там була вже да, жива черга, але хочу сказати, от за позавчора десь близько 60 осіб звернулись на закордонні і більше 10 на внутрішні паспорти, а вчора вже десь до 100 осіб було. Дякувати вам, ще розмістили інформацію. І до кінця дня ми з усіма впоралися, і не було, ніхто не залишився без послуги. Крім цього, працюємо ми без вихідних днів. Тобто кожного дня із 8 до 17 години обід у нас плаваючий, хтось когось заміняє, нема такого, що виганятимемо когось за межі нашого приміщення. І у вихідні дні, а це неділя і понеділок, у нас режим чергування, тобто працюють співробітники, оформлюють. Ми знаходимося на першому поверсі колишньої податкової. Поряд є приміщення сховища у Укртелекомі, там достатньо великий, і якщо на період того, що триває там повідомлення, повітряна тривога, можна добігти. Що говорити про перший день, то дійсно була, мабуть, трішки істерика, трішки відчаю, тому що не можна сидіти, коли ворог поряд, треба щось робити, і то був перший крок захисту. Але що ми маємо на сьогодні? Первинна медична допомога працює, звертаються до нас ті, хто задекларований з нашими лікарями, звертаються учасники бойових дій і ветерани війни щодо прийому наших вузьких фахівців. Ця служба постійно працювала, не зупинялась. Також надання паліативної допомоги, воно не є плановим. А це та робота, яку неможливо зупинити, вона також працює. Що стосується інших відділень, ми на сьогодні в режимі готовності. Готовності до надання медичної допомоги під час бойових дій. На сьогодні ми дали захист евакуйованим, які проїжджали через Кременчук. У нас їх пройшло на сьогодні 646. За увесь час, так? За цей весь час, так. І дивлячись на цих людей, інколи ми бачили тих, які не доїдуть нікуди далі і назад не повернуться. Вони потребують медичної допомоги. То вони залишились у нас. І на сьогодні ми надаємо цю допомогу. Ті, які підлікувалися, поїхали далі. Але є й такі, які потребують допомоги і отримують її на сьогодні. З першого дня війни у нас працює спеціальна бригада, до складу якої входить лікар, психолог, медична сестра, санітар і водій. Режим готовності цієї бригади є, але є і навантаження. У тому числі зустріти когось, хто приїхав якимось транспортом, не доїхав із вимушених евакуйованих і таке інше. І, звичайно, вся ця бригада залучається до отримання, розподілу, передачі і заготівлі на кращі часи наших складів різним і продуктами харчування, і перев'язувальними матеріалами, і іншими розходними матеріалами медичними, бо
профіль нашого лікувального закладу терапевтичний, але на сьогодні ми прилаштовані, ми готові до будь-якого виду медичної допомоги, заготовили і обладнання, і інструментарій, і провели навчання персоналу. До речі, і курси до медичної допомоги у вас працюють, так? Працюють щодня. Це на сьогодні та робота, якої потребує місто. Проводяться навчання і на підприємствах, і у нас в сховищі, де люди сходяться, вони отримують курс з надання до медичної допомоги. Кожного дня вони записуються у нас на ресепшені, і при комплектуванні групи з цими групами проводяться навчання. Групи від 10 до 50 чоловік щодня, перерив між заняттями 2 години. Тобто півтори години навчання, півгодини на, так сказати, підготовку, і наступна група. Не менше 2-3 груп щодня проходять. 9, 11, 13. І на сьогодні працюють вузькопрофільні фахівці, і первинна ланка працюють зранку і до кінця дня. Укриття є, вони облаштовані, є можливість, заготовлена і вода, і місця для надання медичної допомоги, і навіть якісь продукти харчування на випадок, якщо прийдеться там довго бути і багато людей. Гуманітарна допомога. Ми отримуємо і з Італії, і з Польщі, і з Литви, і з Німеччини. Є вантажі, які ми вже отримали. Налагоджена сьогодні поставка саме через Польщу. Маємо там склади, де вивантажують ті, хто довезли до Польщі. І з Польщі до Кременчука знайшли можливість через Укрпошту безкоштовно доставляти ці вантажі. Цього тижня у стінах Хрюківського районного суду по відеозв'язку із Пирятинським судом продовжили засідання стосовно 2 вбивств кременчуцьких мера та судді. Нагадаємо, під час минулого засідання, після дивних маніпуляцій представників прокуратури, було змінено встановлений раніше порядок розгляду справи, за яким суд у першу чергу мав би вивчити всі наявні речові та паперові докази у справі, а вже потім перейти до допиту свідків. Натомість суддям було запропоновано спершу допитати екс-обвинуваченого Ігоря Пасічного. Тож, виступаючи, пан Пасічний одразу ж взявся перекладати усю інкриміновану йому ще у 2014 році вину на Ігоря Куника. А сам же, мовляв, лише купував маски і телефони, тюнінгував та ремонтував авто, не тримав зброї та був лише за кермом. У свою чергу вже адвокати підловили Ігоря Пасічного на появі цілком нових обставин нібито підготовки до злочину. От зараз Пасічний, ви показали, що перетонували скло в автомобілі ВАЗ, змінили коробку передач. Цих показань не було під час укладання угоди навіть, а до того і подавно. Воно стало приводом для появлення цих нових обставин. З якої причини ви їх зараз, саме через 7 років, пригадали? Ви з кимось спілкувалися? Ви якось освіжили свою пам'ять, якісь події відбулися? Звідки взялися ті нові обставини через 7 років? Ви ж давали такі показання раніше взагалі про те, що ви ремонтували щось там, замінювали це скло, це тонування, таке інше? Ви надавали раніше? Я прибув до суду, щоб давати правдиві свідчення. Я їх надав. Окремо пригадали захисники Ігорю Пасічному і про номерні знаки з автомобіля, з якого нібито вчинялось вбивство мера. Зокрема, після угоди з прокуратурою пан Пасічний розповідав, що зламав номерні знаки голі руч на 4 частини. Ну а вже під час слідчого експерименту у місті Глобине, в річці, де Пасічний нібито викинув залишки знаків, водолази знайшли аж 45 фрагментів номерів. Знаки ламали на 4 частини, ручний спосіб. Настільки рівно, що навряд чи так можна зламати. Я надав фактичні обставини, де я сам викинув ці зломані номера. Мог немного сплутати. Нині ж пан Пасічний послався на своє кримінальне минуле. Мовляв, за його плечима безліч угонів автомобілів та поломаних номерних знаків. А тому і забув окремі обставини. Він зазначив, що поламав номери руками.
А сьогодні він каже, що не пам'ятає. Я можу повідомити стосовно цієї обставини, я цю обставину повідомляв при слідчому експерименті. Я суду і вам також відомо, що я є особою, яка раніше була засуджена неодноразово за незаконне заволодіння автотранспортних засобів. Я вам скажу відкрито, у мене більше 350 епізодів, 30 доказаних. І у мене в голові поломку ноль, номерних знаків, нікуди складу. Втім, почути конкретну відповідь на свої питання захиснику так і не вдалося. Сам же Пасічний на свій захист говорить. Мовляв, забув ті події, як страшний сон. І зараз у нього зовсім інше життя. Я такі особливі дрібниці там, побутового життя, там, вони стираються з пам'яті. Зараз тяжело на після 8 років нас помнити. Чи пам'ятаєте ви оці перші 3 дні? Чи відбувалось у вас спілкування ГТТ з працівниками правоохоронних органів без участі захисника? Ну, знаєте, взагалі ці перші дні там тяжело щось запам'ятати, там було затримання, там то Кривичук там вивозив, я не пам'ятаю, на другий день, на третій там, були там якісь там працівники там ГТТ визивали, щось там описували, протоколи там. Речі, то я чітко не пам'ятаю ці обставини. Вам знайома особа Бендрика, Михайлика. Бендрик на той час виконуючи обов'язки начальника обозу, а Михайлик начальник у кримінальному розвитку. Мені такі должності та прізвища невідомі. Я живу нормальним життям, я про це забуваю. Пригадали захисники і рішення Європейського суду з прав людини, який менше ніж за рік до підписання угоди з прокуратурою визнав тримання Пасічного незаконно довготривалим та виплатив за те чималеньку суму. Пройшло рішення Європейського суду з прав людини. Чим це завершилось? Та нічим. Ну, от я ж про це і кажу. Коли було отримано вами рішення, там, зокрема, була визначена і компенсація вам, декілька тисяч євро моральної шкоди. Ви цю компенсацію отримали? Отримав. Тобто ви підтвердили те, що це ваша скарга і що ви задоволені результатом її розгляду, чи не так? Це моя особиста справа, задоволений я чи не задоволений. А от ряд запитань від адвокатів пан Пасічний і взагалі вирішив проігнорувати, прикриваючись статтями про відмову надавати відповіді. Заявляв Пасічний про невинуватість і непричетність до інкримінованих злочинів згідно обвинувального акту від 12.02.2015 року протягом всього розгляду справи в Кобиляцькому районному суді Полтавської області. Свідок відмовився відносно 63. Наступне запитання. Чи робив Пасічний заяви, що зброя, яка була знайдена під час обшуку авто, не належить йому 2 вересня 2014 року? Стаття 63. Відтак адвокати дійшли висновку. У мене слідуюче запитання, Пасічний. Скажіть, будь ласка, а що ви нам повідомили такого, що не відсутня матеріала кримінального провадження, з якими ви знайомі? Що ви повідомили нам такого, що нам не показали свідки під час допиту в Кобиляцькому районному суді, в Київському районному суді? Що ви повідомили такого, що ми можемо дійсно повірити вам, що ви причетні якимось чином до цього злочину? Крім того, адвокат Руслан Лазоренко заявив клопотання про анонімні телефонні погрози йому та його родині незабаром після звільнення Ігоря Пасічного з СІЗО. Саме його захисник і підозрює у тих діях. Втім, колегія суду навіть не забажала дослухати адвоката та відключила від зв'язку. А тепер послухайте мене, ваша честь. Я вважаю, ваша поведінка недостойна як суду, коли ви виключили з конференції захисника, щоб закрити йому рота. Вибачте, це не суд, а антиговець якийсь. На тому судове засідання і було завершено до 11 квітня. Змінилася дуже, тому що я звідсіля.
з Краматорську. Чоловік ЗСУ, а я волонтерю. Тому змінилася. Ужасно. Приїхали з Харкова, сіли, куди глаза глядять, доїхали сюди. От сидимо, не знаємо, що Харків бомбять кожен день. Як вас взагалі прийняли в Кременчуці? Дуже добре, дуже добре. Нам окрему квартиру предоставили. Просто ми на коліні падаємо перед хазяйкою, що вона нас прийняла. У нас ребенок маленький. Поки все нормально. Очень спасибо вам, этому городу, що нас прийняли. Такі ужаси відбуваються, що просто в шокі. Ходим і думаємо, хоч би швидше це все закінчилось, хоча б прекратились от ці, ну нам ще грех обіжатися, от ці бідні люди, що смотриш, сидиш і плачеш, тільки і все. Ждемо і будемо сподіватися, що скоро буде мир, а коли, скільки людей погибає. Тяжело, очень тяжело. Нам еще грех обижаться, мы еще тут можем держаться. Кардинально, на 360 градусов. Да ничего, в погребе. Все на нервах, думаем за детей больше всего. Помогаем волонтерам, занимаемся волонтерством. Працюем. Особенно никак не изменилось. Змінилося, але ми тримаємося, ми не падаємо духом. Я, наприклад, шию медичні сумки для наших воїнів. Мені дали тканину, дали матеріали. Я цим займаюся, сама крою, можу показати. Одна в мене. А так як змінилося? Тільки налаштовані на перемогу, бо ми вже перемогли і чекаємо цієї перемоги. Ось, будь ласка, напівготова сумка. Іду, майже звідти йду. Такі справи. Віримо і молимося тільки в наших захисників, віримо нашій армії. Зараз віримо і нашій владі. Більше повірили, ніж раніше. Бажаю всім людям витримки, не здаватися, жити без всяких корвалолів, триматися. У нашому місті є спокій, є надія, ми прокидаємося в своєму ліжку. У нас в магазинах є все. Тому робимо, що можемо допомогти нашій армії і приблизити перемогу. Слава Україні! Цієї суботи, 19 березня, у 24-й день війни кременчужан і численних гостей міста чекає напрочуд сонячна погода. Проте мінусові температури, на жаль, не поспішають залишати наш регіон. Єдине, що можуть сказати синоптики, вже взято старт на впевнений плюс, хоча б у денний час доби. Отже, завтра нам обіцяють до плюс 7, але ж вночі знову до мінус 4. Та попри усе пам'ятаємо, кожен день наближає нас до переможної весни. І українську весну, як і наш переможний дух, не втримати нічим і ніколи. Пані Боля, ще направляться українці, усміхнеться доля. Звінуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу, тіло ми поможем за нашу свободу і покажем, що ми, браття, козаць. Роду, душу і тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми, браття, козацького.